Дивіться, я називаю асоціації, а ви намагаєтесь згадати, що це за країна. Добре. Бургери та хот-доги. Америка. Саме так. Голлівуд. Америка. Так, вірно. Кремнієва долина. Штати. Вірно. Макдональдс. Розгубилась, тому що всюди є Макдональдс. Добре. Кремнієва долина. Так. Америка, Каліфорнія. Бенджамін Франклін. Американець Так. США. на доларах, на сотні. Але я читала, що він ніколи не був американським президентом, але його так люблять. Він винайшов якусь печать, таку печать, яку для американців це дуже велике значення має. Які ще асоціації, ось коли ви про цю країну згадуєте, які перші асоціації ваші? Ну, допомога Україні, Байден, українська діаспора. Що ще? В кінофільми. Дуже люблю кінофільми. Сам удома, Новий рік і так далі. А які ще асоціації у вас з Сполученими Штатами? Перші? Кіно. Перше, мабуть, це дійсно кінофільми. Перше, так якісь такі. Це особисто мої. Мені от з машинами, я дальнобійником був, подобаються їхні машини. Які ще асоціації пов'язані з США? Хот-доги. Міссурі. Трамп. Байден. Демократія, незалежність, Конституція. Статуя Свободи. Що ще в нас там є? Нью-Йорк. Чикаго, там от бобове зернятко. І той бек на біржі. Свобода. Рівність всіх перед законом. Це дуже важливо. Мені здається, що це найважливіше. А які ще ваші асоціації з цією країною? С Америкой? Я там много раз был. Прекрасная страна. Страна, удобная для жизни. Страна, которая меня поразила отношением к животным и к инвалидам. Вот и первые впечатления были. Добре, а яких можете назвати відомих американців? Луї Армстронг, Елла Фіджеральд. Так, хто там ще американці, якщо з кіношної. Голлівудських акторів дуже багато. Там, я не знаю, Джонні Депп, Ді Капріо і так далі. Лінкольн, Вашингтон. Барак Обама. Купа американських акторів. Франклін, а тепер Буш, Вашингтон, Клінтон, так, Кеннеді. Що ви знаєте про допомогу від Сполучених Штатів Україні за ці 2 роки? Дуже багато американців нам допомогли. Дуже багато. Це і снаряди, це і Петріоти, це ПВО, це ППО. Снаряди до цих ППО. Що ви знаєте про допомогу від США Україні зараз? Це дуже міцна допомога. І я вважаю, що в цей час, коли Україна воює з агресором, Байден, Сполучені Штати Америки, на чолі з Байденом, президентом Байденом, дуже допомагають нашій країні. Тому що вони підтримують, напевно, найбільше Україну. Я не знаю. А про військову допомогу щось знаєте? Військова допомога, так, джевеліни. Я думаю, що це З самого початку? Так. Я думаю, що це було, мабуть, найменше, що ми почали, і яка допомога йшла. Багато чого ми не знаємо, але я думаю, що там допомога потужна йде. А що знаєте про допомогу від Сполучених Штатів до України? Знаю рівно те, що нам показують в новинах, тобто глибоко не знаю. Знаю, що вони допомагають. Знаю, що мені особисто хотілося б, щоб допомагали швидше і більше. А що би ви хотіли від нас, українців, можливо, передати американцям, які будуть дивитися відео? Дякуємо та віримо в нашу спільну працю з метою подолати цю ворожу гидоту. Ви би хотіли щось передати американцям? Знаєте, мої поради американцям, я думаю, не дуже цікаві. Так що, Що би ви передали американцям від нас? Американцям найтепліші побажання, щоб їх країна оставалася такою справедливою, такою вільною, такою порядною, як вона була завжди. Що би ви хотіли передати від нас, українців, американцям? Хотілося б сказати, що
попросити, напевно, не забувати про війну, не забувати про те, що не дивлячись на те, що ви зараз бачите картинку, де спокійно, де люди ходять, займаються побутовими справами, працюють і тому подібне. Це через те, що ми сильні, ми нездоланні, ми міцні і ми тримаємося. Але війна вона продовжується. Можливо, це в Києві не видно, але на фронтових позиціях, на лініях, у прифронтових містах це все дуже сильно видно. Тож, щоб люди не забували, щоб люди пам'ятали про війну, максимально намагалися підтримувати нас і були з Україною завжди. Що би ви хотіли від нас, українців, їм сказати, їм передати? Хочу подякувати за те, що допомагають. Велике прохання не залишати нас в цій біді і надалі, тому що ми свідомо розуміємо, що якщо зупиниться підтримка світу, то під сумнів ставиться наша перемога. Але я вірю в те, що світ нас не залишить. Ця солідарність додає нам і настрою на кожен день, і віри, і надії. І Україна була, є і буде, бо є у ній ми, і є ті, які нам допомагають. Слава Згоден. Україні! Героям слава!